ЗСУ знищили російський автоматизований комплекс радіоелектронного придушення «Борисоглібськ-2» в районі Новопетрівки Донецької області. За час війни це перший явний випадок знищення такої зброї. Раніше українським військам вдалося захопити такий самий, як трофей. Нині ЗСУ ведуть активну роботу проти російських комплексів РЕБ, і це побічно підтверджує той факт, що українські дрони зустрічають менше перешкод на своєму шляху і можуть долетіти до глибоких тилів окупантів. Після успішних спецоперацій СБУ та ЗСУ російський флот не відчуває себе у безпеці на Чорному морі. Як заявив молодший міністр оборони Великої Британії Джеймс Гіппі, Росія зазнала функціональної поразки у Чорному морі і вже не має контролю у всій акваторії, а її кораблі навіть в портах не почуваються безпечно. Нагадую, що СБУ розробила унікальні дрони «Морський малюк», які підірвали Кримський міст, десантний корабель «Оліногорський горняк», танкер «Сік» та ракетний корабель «Саму». А ЗСУ нещодавно атакували штаб Чорноморського флоту РФ в Севастополі. У Білорусі тим часом раптом почали перевірку бойової готовності армії. Залучать навіть авіацію. Відомо, що війська Республіки Білорусь здійснять марші до призначених районів з подальшим виконанням нормативів з предметів бойової підготовки. Крім того, білоруську військову та спеціальну техніку перевірять контрольними пробігами, зокрема по пересічній місцевості. Тим часом речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що Білорусь може атакувати Україну. За його словами, від цієї держави можна очікувати що завгодно, тим паче, що РФ тримає там ЗРК, іскандери та авіацію. Росія ж не припиняє обстрілювати українські міста та села. Від авіаудару оговтується Антонівка на Херсонщині. Там смертельні поранення отримав 69-річний чоловік, який на момент ворожого удару був у своєму гаражі. Крім того, внаслідок обстрілу постраждали семеро місцевих жителів.